Так, ребятки, Renault Megane 2. Если у вас появился стук глушителя, смотрим сразу на кронштейны крепления. Ось я их уже поменял. В принципе, тут ось один болт на 13. И со второй стороны два болта на 10. Це подушка задней банки. На задней части глушителя. Ще есть одна подушка. Если их менять, то их желательно менять в сборе. Вторая подушка вот находится. Она так само в печальном уже состоянии. Два болта на 10 и болтик один на 13. Сверху, в принципі, сложно нема нічого. Можна самому це все зробити буквально за 10 минут. Ну а вот состояние старых. Це центрально. Оцей глушитель на ній чисто і держався. Ось оборвані вже резин, вірьовки, які спомагательні. Ну от так воно натягувалося. Це воно на чесному слові у мене глушитель продержався. Це центральний кронштейн. А це вже задній. І задній впав взагалі наглухо. Так что то такое. Меняйте, ребятки, сами, робіть сами. Цена вопроса на півчаса роботи від сили. Заїхав, поки інструмент розложив, розкрутив, собрав назад. Сложного нема нічого абсолютно.